Майстриня Надія Прекрасна вирішила побудувати бізнес на екологічній упаковці. Ось ці торбинки з льону вона шиє просто вдома. Вони стали невеличкою родинною справою. Разом із сестрою Надія купує тканину, розробляє форми, розписує, шиє та продає на фестивалях та через інтернет. Можна назвати це бізнес-ідеєю, просто такий невеликий, воно більше не як бізнес, а як мануфактура. Тобто це не суперприбутковий такий, коли ти робиш його це все вдома і коли це все авторський розпис. А прибуток вона приносить. Надія знає, її діти ще навряд чи стане масовим захопленням. А ось для мережі магазинів взуття «Інтертоп» опікування навколишнім середовищем вже немає альтернативи. Із 2008 року тут продають екологічні сумки всього за 13,50. А ось із середини минулого року навіть поліетилен тут такий, що розкладається за 3 роки. Це свідомий небізнесовий хід компанії. Дані сумки наша компанія реалізує без якоїсь вигоди для себе. Это просто проект в поддержку чистой жизни. То есть все деньги, которые мы получаем от продажи этих экологических сумок, идут на посадку деревьев по всей Украине. Іншу альтернативу поліетилену пропонує мережа супермаркетів «Сільпо». Маленькі та великі паперові кульки у цих магазинах з'явились не вчора. Але попитом користуються тільки ті, в які безкоштовно пакують хліб. Бумажні пакети користуються, звісно, меншим спросом, ніж пластикові пакети. Люди к ним, во-первых, вообще не привыкли еще. Но, тем не менее, где-то 5% от продаж пластикових пакетів вони зайняли. Поки що поліетиленові кульки на ринку переважають, хоча доступ до екологічніших теж вільний. Після прийняття відповідних законів поліетилен із супермаркетів та широкого вжитку справді може зникнути. Виробникам варто враховувати майбутні зміни, адже штрафні санкції вже передбачені. Якщо буде проводитись така підприємницька діяльність в цьому напрямку, то штрафи сьогодні сягають 1700 гривень, 8500 гривень. Якщо там це завдало значного збитку, там близько 100 тисяч отримано доходу, то там штрафи набагато більше, там 8500-34 тисячі гривень. Ті, хто користується у своєму бізнесі екологічною упаковкою, кажуть, більшість вимушені закуповувати за кордоном. Вітчизняні виробники екоторб та екокульків наразі забезпечити внутрішній ринок не можуть. Оксана Плаушевська, Валерій Власюк, Леонід Горлань. Новини, телеканал «Бізнес».